Національний науково-природничий музей Національної академії наук України, наукова і просвітницька установа, один з провідних центрів розвитку природничих досліджень в Україні, що діє в системі Національної академії наук України, та одночасно один із найбільших науково-природничих музеїв світу. Музей розташований у центрі Києва у старовинному будинку колишньої Ольгінської гімназії. Наукові фонди на експозицію ННПМ належать до наукових об'єктів, що становлять національне надбання.